спортивне дитинство. У мікрорайоні Пасічна відчинилася осіння школа настільного тенісу. Сюди запрошують дітей різного віку та фізичної підготовки. Заняття ведуть фахівці Федерації настільного тенісу. Аби всі бажаючі змогли пограти в теніс, заняття відбуваються щодня. Та навіть в суботу на прохання учнів, котрі вчаться в другу зміну. Школа настільного тенісу – це вже третя серія занять у мікрорайоні Пасічна, куди безкоштовно може прийти кожен бажаючий. Влітку діти займалися тхе-квондо та грали у великий теніс, що на ґрунтовому корті. Ми проводимо осінній збір по настільному тенісу на Пасічній. Настільний теніс – це захоплююче, азартно, доступно і корисно. Настільний теніс зміцнює серцево-судинну систему і покращує зір.